На черзі зміна повітряних мас, попереджає очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. 5 квітня температура повітря наблизиться до кліматичної норми – 7-8 градусів. Ночі стануть холоднішими – 1-6 вище нуля, а денний прогрів буде обмежений 8-13 градусами тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас майже сягнула 10 градусів за Цельсієм. Разом з цим на територію України надійшла хмара пилу та дрібного піску з Сахари, що переміщувалася у тропосфері на висоті 50 кілометрів. Черкащина відчула лише помутніння неба. Звертаємо увагу, що 7-9 квітня є вірогідність повторення ситуації з лівійським піском та аномально високими температурами. Водночас синоптик пояснює, весна – це перехідний сезон, тому атмосферні процеси можуть швидко змінюватися.